show. Добрий день, це програма «Нова Рада» на громадському ТВ, в студії Інна Борзило працює. Я Роман Скрипін, у нас в гостях сьогодні Володимир Шаповал. Нарешті мені прийшов код на Фейсбук для того, щоб зв'язуватися з нашими колегами. Сьогодні ми працюємо в ефірі наживо, і ви можете з нами спілкуватися скайпом громадське нижнє підкреслення, точніше просто підкреслення ТВ. Для того, щоб ставити питання нашому гостю, висловлювати свої позиції, надзвичайно багато цікавого сталося за лише одну добу. І найважливіша подія останніх годин – це побиття Нестора Шуфрича в Одесі. У нас, як тільки з'явиться відео, ми одразу його вам покажемо. Не є добра ситуація там для Нестора Шуфрича, але це про це трошечки згодом. Сьогодні ми будемо говорити, очевидно, з колишнім головою Центральної виборчої комісії Володимиром Шаповалом про специфіку цих виборів. Чи дає вона, чи дадуть нам ці вибори, на його думку, перше питання до вас одразу, якісно новий парламент, чи це просто такі якісь прохідні вибори, які просто як необхідність оновити в певний спосіб Раду? Я думаю, що ви дали вже відповідь вашим запитанням. А я отак зробив, так? Ну, практично так. Ну, вибачте. Так. Очевидно, піддавки. Я єдине, бо уникав би слово «прохідні вибори», тому що вони, якщо вже виходять з закону, вони позачергові, і тому вони незвичайні. Але, в принципі, є багато обставин, я не хотів би зараз, якщо потрібно, я скажу детальніше, які свідчать про те, що ці вибори принципово нічого не змінять. З'являється певна частина, ну, дехто міряє, каже, третина, не знаю, звідки беруться такі цифри. Переконаний, що практично усі мажоритарні кандидати, так умовно їх називаючи, це будуть люди того ж самого приблизного гатунку, які ми мали в попередньому складі. Уже зараз можна говорити, дивлячись на ті персоналі, які є, які кандидують, які підтримуються тими або іншими політичними силами. А пропорційна система, ну, єдина новація, але вона не виглядає, будемо говорити, природньою. Я не хотів би, це делікатна тема, звичайно, чому не природньою, тому що я не відчуваю щирості у політиків, коли вони злучають учасників війни, або, як у нас прийнято говорити, антитерористичної операції, інших людей, які їх можна називати героями. От відсутність щирості, власне кажучи, дає мені підстави говорити, що практично нічого не змінюється. Відсутність щирості в якому контексті? Тобто вони намагаються залучити до своїх списків таких популярних осіб, героїв Майдану, так, героїв антитерористичної організації. Тобто ви вважаєте це награним жестом політиків? Звичайно. Чому я сказав відсутність щирості? Ну, мабуть, у мене є певні підстави, тому що я достатньо так довго. От, до цього ж і підводимо. У нас така, знаєте, проста розмова, щоб не було якихось зловживань. От скажіть вашу думку, що саме є такими сигналами? Якими сигналами? Ну, сигнал прямий, ті люди, які, скажімо, залучають наших героїв до списку, навряд чи вони за останній час принципово змінилися. Розумієте, люди міняються тільки в глибокому дитинстві, і то більше фізіологічно. А це дорослі дяді і тьоті, які давно Пан себе Володимир проявили. Завжди відзначається своєю такою тонким гумором. В глибокому дитинстві, розумієш? Ну, я да, глибока звичайно. Старість. А... Ну, я про глибоку старість не казав. Я поки що не знаю, що це таке. Хоча здогадуюсь. Так от, я переконаний, що немає, я повторюю, щирості, коли цих людей запрошують на в списки або висувають по округам. Це вже звучало, можливо, не так грубо, як я сказав. Ну, є великі підозри, але, знаєте, ці підозри, як казала одна героїня радянського кіно, вона Жариса Фаїна Раневська, посмотрите на їх лица, мені ніяких доказательств не треба. Тому тут все достатньо. А якщо... Можна спертися на думку Роман... нашого колеги Сергія Руденка. Я по черзі, ми так от будемо, добре, ну, по черзі. Я віддав зараз можливість поставити питання, просто це якраз доречно до того, що сказав пан Володимир. Я спираюся, ну, наш колега Сергій Руденко, він трохи дивна нинішня виборча кампанія. Номер один Батьківщини сидить у московській буцегарні, але агітує за партію Тимошенко. Петро Порошенко назвав своїм іменем блок, але не балотується. Блок очолює Кличко, який хоче бути мером, а не депутатом. Андрій Садовий веде на вибори «Самопоміч». Але сам Садовий хоче залишатись мером Львова, тому і має номер 50 у списку. І тільки Дарт Вейдер на чолі списку інтернет-партії залишається Дартом Вейдером. Принаймні доти, доки в нього не відсудили ім'я та прізвище творці Вейдера. Причому ЦВК у списку ІП
Інтернет-партії нічого не насторожує. Отаке от зауваження нашого колеги. І про Дарта Вейдера, це вже веселі картинки буду показувати сьогоднішнього дня. Їхав вулицею Києва, Воровського, і там спостерігав наявність ось такого плакату. Та? Я сфотографував «Вар нет, пізда». Це я прочитав мовою оригіналу. Пізда. Чудово. Ти просто мовознавець. От цікаво, які трансформації відбулися в глибокому дитинстві Дарта Вейдера, який, здається, вихідцем є з Одещини, правильно? Їх вже 6, здається, взагалі-то. От цих Дартів Вейдерів, їх шестеро. А який з них підставний? Ну, вони ж, от пан Володимир може це прокоментувати насправді. Тому що це гумор гумором, але 6 Дартів Вейдерів. Просто один Дарт Степанович Вейдер, другий Дарт Іванович Вейдер. І от те, що Центральна виборча комісія вже є список та всіх зареєстрованих. Це так кинуло лінк там в нашому. Це остання статистика, а пошук можна зробити на сайті ЦВК. Це всім, власне, до снаги знайти за алфавітним порядком. Я зараз пошукаю. Ви знаєте, шановні, даруйте, що я от як ви таку фрік вас. Я вважаю, що взагалі технологія. Цю тему не варто обговорювати, тому що це профанація виборів, очевидно. Причому я не хотів би тут займатися конспірологією, шукати якийсь там русський слід. В цьому у нас вистачає своїх дурнів або, вибачте, зрадників національної державницької ідеї. Це, очевидно, дурість. А з точки зору оцінки діяльності ЦВК, ви знаєте, я коли працював в цьому органі, і коли була така ситуація з підміною прізвищ і таке інше, з одного боку був абсолютний внутрішній дискомфорт. Правда, я не реєстрував ніякого Дарта Вейдера. Я з ним не знайомий, ні, тим більше з прототипом цього героя. Але я добре пам'ятаю, що проблема-то в законодавстві. Ви знаєте, я хотів би нашу розмову трошки до цього повернути. У нас не так складно було б запобігти таким дурістям. Це абсолютно елементарно і просто. А не перетворювати вибори в карикатуру. Точніше, я не думаю, що хтось навмисно їх перетворює. Але чому цього не зробили? Мабуть, тому що не зробили взагалі, не прийняли новий за якістю закон. Ну, власне кажучи, ми їмо оці наслідки всіх персонажів. Це краєугольна така тема. Так, це, знаєте, це рафінований прояв дурості, легкі свічі, що хлопці, дівчата, чому до закону не звернулися? Чому закони зробили нормальним, а як завжди? Там щось ставили. Я вам так скажу, хлопці і дівчата, якраз звичайні активісти, намагалися це зробити, але не вистачило у дядьок і тьотьок в Верховній Раді змоги ухвалити зміни нові до законодавства. Тому тут були потуги, не вистачило волі. А я б хотіла повернутися до попереднього питання, коли ви говорите про нещирість запрошення таких людей, нових, чистих, до своїх списків. Але ж навіть коли їх мало, вони можуть бути незручними для більшості і матимемо від цього позитивні зміни. В принципі так, але тут є одна проблема. Ви знаєте, в середовище, яке йдуть журналісти, громадські активісти, середовище народного депутатства, так скажу умовно, воно дуже специфічне. Я думаю, що ми це відчуваємо. Там за правило взято говорити одне, думати інше, робити третє. Це старе правило, яке діяло в попередній період нашої політичної історії. І я не переконаний, що всі з них, хто йде з відкритим серцем, душею в політику, як вони вважають, уникнуть у тих спокус або того гнилого, що на них їх буде просочувати. Ви знаєте, я не хотів би бути прогнозістом, але переконаний, що дехто журналістів, я не хочу назвати прізвище, було це. Але людина має темперамент, і національний темперамент виразний. Я думаю, що він обов'язково подасть з часом, або навіть його спровокують у відставку, і вийде більш-менш чистим з цього озера, з цієї води. Скажу більше того, я не зовсім розумію журналістів, які вже зареєстровані як народні кандидати, а продовжують діяти як журналісти. Скажімо, недавно відомий блог, де повідомили, що троє кандидатів в народні депутати звернулися до суду з приводу незаконності реєстрації одного колишнього віце-прем'єра. А ви прізвище не називаєте як? Йдеться ж про Сергія Лещенка, Мустафу Найєма. Я не хочу рекламу робити. Це ви називаєте. Ну так, звісно. Ми все називаємо. Не називати речі своїми іменами. Я не хочу. Я вам поясню.
звалися, я не хочу нікому давати проти Хорошковського. В чому ви вбачаєте журналістський тут підхід? Даруйте, ті, хто дивляться ваші програми, сподіваюся, вони обізнані. А ті, хто не обізнані, почувши, скажімо, прізвище з моїх, скажімо, вуст, людина, яка не всім подобається, може навпаки діяти. Я не хочу їм робити ні негативну, ні позитивну рекламу. Оце моя мотивація. Якщо хочете прийти, будь ласка, да, саме проти Хорошковського. Я, до речі, ніяких симпатій не маю ні до Хорошковського, ні до когось іншого. Хоча, до речі, Хорошковський мій колишній студент, юридичний факультет закінчив, паралельно з економічним. Відверто кажу, жодної симпатії. Але це неправильно, це не етично. Якщо ти вже увійшов в певне середовище, то ти повинен приймати хоч частково певні правила цього середовища. Взагалі є загальна мораль, розумієте? Я тут дуже хочу подискутувати. Тобто, якщо ти увійшов в середовище, як ви кажете, де діють старі, такі заїжджені правила політиками, то будь добре, перекрасся в цей колір. Ні, ви мене не зовсім до кінця зрозуміли. Власне, я хочу вийти тут на якесь розуміння, тому що коли йде позов про зняття з реєстрації одного з кандидатів, Хорошковського, який за повідомленням тих самих трьох кандидатів не проживав на території України протягом зазначеного там конституцією терміну, в чому тут є порушення етики? Ну, по-перше, це виглядає як відвертий піар кандидатів у народні депутати. Тому що, в принципі, щоб це питання вирішити, знаєте, у нас є завжди такі борці за правду, за справедливість, дивні громадяни, які подають позови до суд, нібито їх права порушені. І це можна було б зробити без цього, вибачте, пафосу, який був зроблений, від цього оголошення у формі блогу. Слухайте, це по-перше. Ну, без пафосу можна було і революцію не зробити, Януковича залишити. А я тут, може, я ліпше підтримав би, розумієш, шановні пана друг, Володимира, тому що... Давайте так, не перевищувати. На те ж дискусія. Пафос є реальний, є пафос дешевий. На моє переконання, це виглядає як дешевий пафос. Не треба плутати, вибачте, коли люди діють від щирого серця, і коли вони, скажімо, хоча б підсвідомо вважають, що тим самим вони про себе нагадають. Воно так виглядає, може я помиляюсь. Я ще раз хочу сказати, ніяких негативного ставлення до цих журналістів я не можу мати, тому що, в принципі, вони викликали симпатію всі але часи. Є це цікаво. Остання інформація, Сергій Грішин там заходив у дверях, я його бачив, він був зараз на суді, але Сергій Лещенко, він все ж таки як кандидат в депутати, все одно далі продовжує писати, ну... Він має блог, здається, я так журналістські, розумію. Журналістські тексти. Тут завжди ця дилема, коли журналіст, ніби я тут, це як трошечки вагітне. Абсолютно правильно. Напівжурналіст, напівкандидат. Пане Володимире, Романе, а коли... Чекай, можна сказати, що там Сергій написав? Ну що ж ти знову привертаєш до нього увагу? Я хотів процитувати його, що отримали в суді документи ЦВК. Це до пана Володимира теж частина питання, тому що наскільки це правильно... Усі просто в шоці. Це новий поворот у справі про зняття Хорошковського з виборів. Оцініть красоту гри. 15 вересня 2014 року датований протокол з'їзду партії «Сильна Україна», де Хорошковський вказаний тимчасово не працює. 16 вересня Хорошковський подав до ЦВК автобіографію, де вказав, що з 2012 року тимчасово не працює. 17 вересня Хорошковському під анестезією, це так характеристика від Сергія Лещенка, роблять операцію на плечі в Ізраїлі, після чого він прозріває. І 21 вересня подає до ЦВК уточнену автобіографію, де Хорошковський пригадує, що з грудня 2012 року по 2014 рік він працює головою Ради юристів у фірмі свого адвоката Порохняка, київська правнича компанія. Ця ж компанія начебто відрядила Хорошковського за кордон на 14 місяців. З грудня 12 по березень 14 на підставі цього Хорошковський намагається довести, що він не порушує норму про 5 років проживання в Україні. І за інформацією прикордонної служби, Хорошковський вперше з грудня 12 року повернувся до України тільки 21 вересня 14 року. Це... Тобто він був в Україні 21 місяць. Це відверті штуки, які з нами роблять. От тільки що про Хорошковського згадала, скільки таких ще в темряві знаходиться. І якщо на них не звертати увагу навіть іншим кандидатам, то це просто буде безнаказано, ну, без боку, жодної кажете, оцінки це будуть проходити. Дешевий, ви кажете, піар, ну, але... Воно може виглядати і сприйматися. Ну, я маю право на свою оцінку. Безумовно. Знаєте. Звичайно, друзі, я не збираюся її нав'язувати, але ви мене запитали. Я вважаю, що є етика. Дивіться, якби... Ну, етика навіть, професії. Ми зараз етика кажемо, що це не Сергій Лещенко написав, хтось може інше написати журналістів, зараз це ми відкидаємо. Робимо це другорядним. Але де ЦВК, яке, чи воно може затуляти очі на подібні речі, чи воно все ж таки має контрольну функцію перевіряти, чи правдиві дані подає, для чого ці маніпуляції юридичні. Тому що коли йдеться про реєстрацію там політичної партії «Воля» і сестра Лукаш
докладаю всіх зусиль для того, щоб зняти цих кандидатів з реєстрації, це теж не є правда. Ну, тобто не є правильно, тому що це теж дешевий піар, якщо так можна назвати, з боку вже члена Центральної виборчої комісії. Ви знаєте, я не знаю, наскільки сестра Лукаш докладала зусиль, як ви сказали. Чесно кажу, не знаю. Я теж не знаю. Тут є об'єктивні, об'єктивні обставини, які, наприклад, перша. Абсолютно недолугим є ценз, який передбачає необхідність проживання, і зафіксовано, до речі, в Конституції, проживання кандидата в президенти 10 років, кандидата в народні депутати. Тим більше, у нас законодавство по сьогодні чітко не визначає, що таке проживання і що це означає цей строк, як його вираховувати. Є різні варіанти. Юристи, як спеціально, вибачте, повісили гачки, і політики, бачачи і знаючи, що таке відбувається, ці гачки не знімають. Ви ж пам'ятаєте історію про можливого кандидата на посаду, на пост президента Кличка? Так. Коли це все дискутувалося, але ж ніхто нічого після того не зробив. Ніхто не прояснив цю ситуацію юридично, щоб Центральна виборча комісія не попадала в ситуацію, коли її будуть закидати маніпулятивні якісь підходи. Я не виключаю, до речі, маніпулятивні підходи. Знаєте, я 6 років працював з колегами, кожного з них дуже добре, сподіваюся, знаю, ну, принаймні, виходячи, що в мене є досвід сприйняття людей. І я такого виключити з боку окремих, чи, можливо, частини складу ЦВК не можу виключити. Але давайте говорити відверто знову ж таки, чому законодавчо не вирішено це питання? Це ж настільки просто було. Мабуть, комусь це вигідно. Мабуть, зараз можна в ручному режимі, скажімо, когось відсіювати засобом ЦВК. І таке може бути. А когось, вибачте, пропускати. Пам'ятаєте, футболіст Шевченко – кандидат. Та ми багато талановитих і зараз можемо назвати чинних. Чому? І розумних, і красивих. І співочі. Абсолютно, да. Ну, багато землі українська. Це непогано, коли є красиві співочі, власне кажучи. Тільки на сцені. Але яке моє відношення це до виборчої кампанії, до народного депутата? До списків це має от відношення, на жаль. Ну, знаєте, давайте знову ж таки виходити з того, що є інтерес. Політичний інтерес, не суспільний інтерес, а політичний інтерес тих, кого ми називаємо топ-політиками. Чи так прийнято говорити? Можливо, це прикраса словесна, топ-політик, які хочуть, скажімо, вирішувати питання так, як вони бажають за потрібне. Формувати списки, наповнювати списки потрібні людьми, відсіювати потенційних конкурентів. І якщо суспільство, і ви, зокрема, шановні, не усвідомлюєте, що є цей інтерес, і що з ним треба, на нього треба прямо вказувати і пропонувати нормативні, правові, вибачте, я знаю, Роман не любить право юристів в цілому, можливо, і правильно, тому що вони можуть заплутати все, що завгодно. Цікаво, але тут все лінейно. Я пам'ятаю нашу з вами колишню зустріч, коли ви мені закидали, що я юрист. Тут все лінейно, вибачте, дайте можливість порядним юристам, я себе сюди не відношу, тому що я у відставці. Народні депутати колишні, я не буду назвати, ну, зубу прізвище. З вами говорити, це звичайний кайф, чесно вам скажу. Будь ласка. Чесно. От реально. Прошу, візьмемо хоча б, вибачте, Юрія Ключковського, який абсолютно скрупульозно з совістю підходить до вирішення цих питань. Ні, треба займатися дивними знахідками для того, щоб створити можливість шпаринку вирішення конкретних питань під конкретну особу. Ви мало те, що юрист, ви український юрист. Ще одна відмовка, якою годували громадськість у нашій спробі змінити виборче законодавство, нам сказали, що це просто неможливо зараз перевчити ні членів Центральної виборчої комісії, знаю, ні всіх на світі комісій рахувати по-новому. Ну, це ми говорили і з паном Магерою, і так далі. Магера сказав. Безумовно. Мова йшла про зміну щодо виборчих списків, тобто відкриті списки. Ця система. Сказали, неможливо, це буде профанація, якщо зараз це цю прогресивну норму ухвалити, на позачергових не спрацює, не навчимось. Можна я не буду коментувати, скажімо, ймовірну позицію пана Магери в цій всього питання? Заступника голови Центральної виборчої комісії. Я зараз лінк, от просто так, у мене ж тут немає, скажу, такого флешик, так, раз лінк. Я абсолютно, категорично заперечую цим словам. Тобто, якщо б хотіли абсолютно б, змогли? Без проблем, повірте мені. Тому що, власне кажучи, у нас був досвід проведення виборів
по пропорційній системі. Згадайте, передостанні позачергові вибори 2007 року, вони були по пропорційній системі. Ніяких проблем не було. А це просто або спроба, ну, будемо говорити, відмовитися, знаєте. Ну, от так. От. Або виправдати відмову. Або, скажімо, ну, виконати якусь, реалізувати якусь позицію, яка, власне кажучи, сумніваючись, є позиція самого Андрія. Я уточню, що ми наживо працюємо в прямому ефірі. Тобто ви можете подзвонити на скайп громадське підкреслення ТВ, поставити питання нашому гостю Володимиру Шаповалу, який колишній голова Центральної виборчої комісії, український юрист. Це дуже важливе зауваження, тому що відставці. Я маю на увазі, що як юрист з ним важко говорити, оскільки він сам говорить, що лишаємо шпаринку, але дотепність українська йому притаманна. От з ним дуже просто можна впіймати кайф. Я вам раджу теж подзвонити скайпом і теж впіймати свій кайф. Хочете, я скажу відверто, я не бачу принципової відмінності між американським, скажімо, чи українським юристом. Там також шукають можливості, особливо адвокати, зачепитися. У вас українська дотепність, розумієте? Це те, що називається сіль української землі. Вона набагато краще, ніж американська, я повинен. Так. І інформація про Шуфрича оновлена. Народного депутата Нестора Шуфрича побили в Одесі на сходах під будівлею облдержадміністрації. Відео, як тільки з'явиться, ми одразу покажемо. За словами радника голови Одеської області Зої Казанжі, Шуфрич начебто йшов на зустріч з опозиційним блоком. Разом із Шуфричем був депутат облради Микола Скорик, колишній голова облдержадміністрації. Скорика, власне, не побили, написала Зоя Казанжі. За її словами, голова Одеської обласної державної адміністрації Ігор Палиця не запрошував до себе на зустріч Нестора Шуфрича. Як тільки відео з'явиться... Хто, за здогадками, хто побив Нестора Шуфрича? Якщо я не помиляюся, це правий сектор. Дуже така зворушена. Це радикальні опоненти. Радикальні того опоненти. Політичного тренду, який, кого він уособлює. Ну, ви ж знаєте, що це тренд останнього часу, це Trash Bucket Challenge, як борються, власне, з... Люструють люди... Так. Тобто самовправство відбувається, як суд Лінча можна назвати якось по-іншому. Ну для чого? То суд Лінча – це надміру вже радикально. Це такий софт-варіант. Ні, ну якби, звісно, там і смолою умазали, і в піреп, то це суд Лінча. Я маю на увазі, що ніхто не давав на це санкцію. Це стара українська забавка, знаєте, непорядну людину, бо зрадники завжди в пір'я кидали, спочатку обливши смолою. Слухайте, ну це навіть цікавіший челендж. Слухайте, це треба, щоб вивчати історію. Знаєте, треба. Страшнувато, якщо наші слова будуть сприйняті як рекомендація. Не дай Боже, це лікнеп. І я, зокрема, буду в даному випадку ініціатором таких. Сподіваюся, що цього не буде. А як ви ставитесь до такої вуличної люстрації, коли це неможливо, наприклад, не зареєструвати такого кандидата, коли його не зупиняють правоохоронні органи? Подвійно ставлюсь, відверто кажу. Емоційно я за. Я вважаю, якщо людина... Ну, правда, ви знаєте, тут може бути і негодний, як кажуть юристи, об'єкт. Тому що не можна виключати ситуацію, коли спрямують особливо завзяті люди когось на абсолютно безневинну людину і, можливо, навіть порядну. Хоча таких не досить багато в цьому середовищі. Але з іншого боку, це правильно. Тому що, знаєте, суспільству це подобається, і іноді треба йти за суспільством. Але з іншого боку, чому я не зовсім це приймаю? Ну, знаєте, все ж таки, я український юрист, як мене тут вже кілька разів позначили. Ти трував, я думаю, навіть. І я чесно кажу, що ну, є такі нормальні способи, знаєте, є пікетування, є врешті-решт. І тут більше я приймаюся навіть не тим, як це буде сприйнято внутрі країни. Ну, це ж відразу обігрується. От бачите, російське телебачення показують варварів, фашистів, ну як вони все кваліфікують. А наші європейські друзі, які нам так активно допомагають у всьому, що стосується нашої боротьби, то вони, ну, вони якось тетеревіють від цього всього, губляться. Допомога стає, можливо, не такою потужною, як вони на неї здатні. Тобто тут є питання. То знаєте, я сказав би так, це було б правильно, якщо б не було б шкоди для суспільної школи. Може, це неспроможність української судової системи, яка не може забезпечити справедливість. Це тоді люди вдаються звичайно. До самосуду. Я скажу ширше, це недовіра взагалі до державних інститутів. Ми самі.
це недовіра до державних інститутів, передусім до суда. Ну, дивіться, є ще одна інформація. Укрправда пише про те, що до Верховної Ради у Луганську, який перебуває зараз під контролем бойовиків, так званої ЛНР, в 105-му окрузі, який перебуває під контролем бойовиків, хоче балотуватися до Верховної Ради України Кравченко – це мер Луганська, який власне, підтримував сепаратистів. Ось його обличчя є. Ми можемо подивитися ще раз уважно. Він так само скандував референдум на центральній площі Луганська. І 8 серпня він був затриманий бійцями Айдару за сепаратизм, однак за кілька тижнів був випущений. І от питається, де судова система, як він буде тепер, буде проведене голосування по цьому окрузі в Луганську? Можна я все ж таки, як юрист, дам кілька буквально слів оціночних? Ну, розумієте, скажімо, просто йому заборонити балотуватися, забороняти треба підставно. А, власне кажучи, виборче право – це право, якого не можна позбавляти. Є цензи, які встановлює Конституція, так просто судом позбавити виборчого права в нас ніде ніким не передбачено. От чому справа. Інша справа, скажімо, коли цей персонаж, якого ви показували, забили йому відповідну рекламу. Він ось за вами зараз, за лівим плечем. Ну, я побачив його, я пам'ятаю це обличчя, звичайно. Я хочу вам сказати, що інша справа, коли, скажімо, свій час проти нього була порушена карна справа, кримінальна справа. Вона була розслідувана за сепаратизм і так далі. Було б судове рішення. От тоді ми говорили підставно. Є судимість і пане Кравченка, як кажуть, ви приїхали. А так просто, ну, не можна позбавляти права виборчого. Це Європейський суд, який складається з неукраїнських юристів, можливо, менш емоційних, обов'язково відновив би його права, він би ходив би героєм, а ми би з вами виглядали як архі недемократичні і таке інше. Але ж це пов'язано ще з третьою стороною цього питання. Це, власне, те, як будуть відбуватися і пропаганда, да, агітація на цьому окрузі, і як потім під яким тиском будуть відбуватися саме голосування, і як третє, що відбудеться з оригіналами протоколів і так далі, і тому подібне. Навіть якщо ми не забороняємо такій людині балотуватися, ми не можемо гарантувати, що будуть чесно пораховані голоси. Я думаю, що є проблема. І це величезний ризик. Є проблема, так. Да. Але ви знаєте, на це ж пішли свідомо. Ну, це ми знову повертаємось до того, що від мажоритарки ніхто не відмовився, і ми маємо цю халепу. І по-друге, скажімо, є округи, де очевидно, скажімо, ну так будемо говорити, демократично налаштовані кандидати не будуть обрані. Це свідомо. Це, знаєте, був розмін, нам треба було показати, і тут це об'єктивно, треба було показати, що вибори мають загальнонаціональний характер. І тільки там, де територія окупована, значить, голосування не проводиться. Хоча б дуже хотілося б, щоб і там воно проводилося. Це, знаєте, виходить так, що задля ідеї правильної, красивої, демократичної, задля того, щоб показатися, і це важливо, пішли на розмін. Дали, скажімо, свідомо, що там, де балотується цей пан або товариш, не знаю, як його середовище називають, його власному середовищі, він, очевидно, має всі шанси бути обраним. Тому є питання. Ну, розумієте, революційні підходи, вони правильні, але іноді треба трошки, знаєте, іноді треба, згадуючи одного класика, шаг вперед, два шага, чи шаг назад, два шага вперед. І вже є відео з випадком Шуфричем в Одесі. Щось ми почали кайфувати, а потім щось якось засумувалося від цих реалій. Це пов'язано з тим, що пан Володимир знову таки говорить, тому що Шуфрич, він має статус народного депутата, але його це не убезпечило від того, що з ним сьогодні сталося в Одесі. Біля будівлі Одеської обласної державної адміністрації громадські активісти, переважно представники правого сектора, побили кандидата в народні депутати, ну і власне народного депутата Нестора Шуфрича. Сьогодні в день була запланована прес-конференція його, на яку він не з'явився. Пізніше стало відомо, що Нестор Шуфрич перебуває в Одеській облдержадміністрації. Біля будівлі його чекали молодики, які, побачивши депутата, відразу напали на нього. Активісти правого сектору витягли депутата з будівлі ОДА та почали бити. Шуфрич кілька разів намагався втекти, однак його наздоганяли. Його переслідували аж до машини, вигукуючи «Геть з Одеси» та образи на його адресу. І зараз буде на відео видно, як йому розбило обличчя і порвали сорочку.
Охоронці депутата у відповідь використовували сльозогінний газ. Депутата супроводжував одеський чиновник Микола Скорик. Нічого хорошого, тут побалися стрільба. А може я десь не драку? Що прийшли, здесь у нас для нього потрібна драка. Да, не разом з нешановним паном Скориком намагались дати в обласній державній адміністрації прес-конференцію. Ми трошки запізнилися і вже застали момент, коли Шуфрича витягнули на вулицю. Але одеські правосіки теж йому пояснили, що в Одесі цій сепаратистській паскуді не місце, і він скуштував гарного правосікського кулака. А чому була така реакція на його візит, от на Шуфрича самого? Шуфрич – це людина, яка підтримує ДНР, це людина, яка підтримує розкол України, яка стоїть на відверто проросійських позиціях. По суті, це зрадник українського народу. І в українському місті Одеса в такій тварині, вибачте за вираз, не місце. Та й що ти кажеш про Одесу? Кажу, що ми бачимо з картинки, що в Одесі цей депутат точно не народний, як виявилось, правильно? Справа в тому, що Шуфрич не перше потрапляє в подібні ситуації. Там, якщо пригадати, в Центральній виборчій комісії у 2004 або 2003 році, я точно не пам'ятаю. Сорочку знову таки рвали, в 2004. І тоді він, знаєте, з ким бився? Він бився тоді з нинішнім президентом Порошенком. Там зняли двері, це така картинка була. Не, але не була бійка, там був фізичний контакт, будемо так говорити. Але бачите, без крові тоді обійшлося. Тут це народні депутати, це не п'ятий сектор, не правий сектор, вибачте. Правий сектор – це все ж таки, знаєте, я, дозвольте, два слова не можу не сказати, тому що так мовчання, воно нібито… З одного боку, ці хлопці – це санітари, в чому не лісу, а політикуму. І це добре, що є санітари. Інша справа, що коли санітари з косами, хтось каже, тоді що ж їм руки брати? Ну, принаймні, не коси. Тому що, знаєте, це дуже змахує на самосуд. Перебор очевидний. Я розумію, що я багатьом не сподобаюся, мені будуть закидати, ти ж юрист, ти там підштовхуєш суспільну думку до суда Лінча, ніякої міри. Треба в будь-якій справі, щоб була якась міра. Але з іншого боку, сам Нестор Шуфрич, я думаю, певною мірою спровокував ці події. Він чудово розуміє, що його персона є контроверсійна для багатьох.
Це навіть в Одесі, яке я буквально тільки вночі повернулися з Одеси, там все місто завішано рекламою опозиційного блоку. Можливо, його ці хлопці і переслідували. Ви ж розумієте, це організована акція, це ж не випадково. Там випадкова зустріч біля облдержадміністрації. Це показова була акція, очевидно. Але я думаю, що було б коректним і правильним з точки зору, будемо говорити, публічної поведінки, йому бути більш обережним. Ну, принаймні так, як його давній знайомий, партнер, політичний в тому числі, я маю на увазі Віктора Медведчука, який не проявляє себе так активно. Мабуть, тому що вважає себе більш високого масштабу персоною, а по-друге, очевидно, достатньо обережний і розумний. Тому тут, я думаю, знаєте, не треба підставлятися, якщо говорити вуличним сленгом, він, очевидно, певною мірою підставився. Треба бути обережним. А його діяльність, ви знаєте, кому вона може подобатися, особливо ці метання між Києвом, Донецьком, Москвою. Його попередня діяльність також багатьма не сприймається. Тому все це, що сьогодні відбулося, на жаль, хочеш, не хочеш, але воно об'єктивно. Можна не прийняти форми того, що відбулося, але подія за своїм походженням, вона об'єктивна. Такий це боротьба. Коментар. Це боротьба. Це, знаєте, на жаль, ми давно вже перейшли в політики з режиму суперництва політичного, в режим політичної ворожнечі, я би сказав так, політичної війни. Це політична війна. Різними засобами, зокрема, і самими радикальними. Я переконана, що представники молодики, які сьогодні зустрілися з паном Нестором Шуфричем, вони б не заперечували, якби він понес якусь карну відповідальність, якби його сепаратистські заклики були оцінені, і він би поніс за них покарання, вони б це сприйняли. Але оскільки цього не відбувається, то відбувається та об'єктивна реальність, як ви зазначили, яку ми маємо. І на Одещині ще багато одіозних не лише кандидатів за партійними списками, але і самовисуванців, і кандидатів в мажоритарних округах від різних партій. Там і Ківалов є. Тобто ще багато таких в небезпеці Ківалові персонажів. Теж все місто обвішане Ківалові. А ким же воно ще буде завішено? Цікаво мені. Це таке трошки враження подвійне, тому що сама Одеса, вона за настроями абсолютно не є, яка б підтримувала опозиційний блок або молилася б на Ківалова. До Ківалова самого в Одесі дуже, м'яко кажучи, там його знають з усіх боків. Навіть коли він іде, дає якийсь мільйон ніби допомоги, кажуть, то знаємо, що там ніякого мільйону немає. Ну, це самі люди говорять, те, що довелося це почути. Одеси, надуманий мільйон. Ну так, тобто, або картинно катається на велосипеді Ківалов. Та? Ну, тобто ці всі речі такі, вони передвиборні, які змушують там сідати на. Ну, от каталися колись Кернес і Добкін на велосипедах. Причому, що було кумедно на картинці, виглядало, що велосипеди от щойно куплені в охоронців такі самі. І більше їх ніхто на тих велосипедах не бачив. Ну, мабуть, це було після відрядження в Голландію чи в іншу країну, де прийнято їздити. Я був в Лондоні, де мер Лондона їздить на велосипеді. Але або навіть у Львові так відбувається. Ви знаєте, я все ж таки хочу, щоб закрити цю тему, якщо можна, з Шуфричем. Я не переконаний, що ці молодики, ви сказали, та ні, це хлопці. Хлопці з реактивною такою поведінкою, нормальні хлопці, можливо, трошки емоційніше, ніж ми з вами. Ми з вами, маю на увазі. Намагаюся тримати себе. Я не думаю, я ви так не дооцінюєте жінок? Я про хлопців кажу. Я не думаю, що вони б задоволилися якимось там судовим рішенням, а тільки карання на горло. То, знаєте, один мачо поліз в середовище, де були інші мачо, і така цілком природня для такого стану людей поведінка. Тому я думаю, винити знову кидати все, що судова система. Ну, у нас вона, на жаль, не захистив є. Мандат. Я власне про це казав, що мандат не є, це ж не свят. Знаєш, силове поле, знаєш, це та не олівець. Крейдою таке так, поле біле, свят. А ви знаєте, між іншим, а у нас абсолютно вульгарно сприймається термін недоторканність народного депутата. Причому самими народними депутатами. А ще є незайманість народного депутата. Ні, ну, це коли так. Там не голосував. Приблизно так. Тобто вважається, що якщо його торкнулися, то значить це вже порушили принцип недоторканності. Недоторканність – це передбачає спеціальну парламентську процедуру,
позбавлення його імунітету від кримінального переслідування, обвинувачення і арешту. Все. Знаєте, коли я працював в ЦВК, у мене були такі, ну, багато епізодів, коли група народних депутатів, я не буду називати яка, там їх було багато, часто і нерідко, різні причому. Штурмували наш кабінет, блокували мене там навіть, крісло ставили, щоб я не вийшов, навіть туалет там і таке інше. Я закидав тим співробітникам управління державної охорони, що вони, значить, ніяк не діяли. А мені говорили, так вони ж недоторканні. Депутати, їх не можна. Я кажу, як недоторканні? Кажу, ти бий в пику, якщо він порушує закон. Або, скажімо, застосує якісь фізичні на нього засоби впливу, а потім вже з'ясовує, якщо він депутат. Якщо він депутат, то вибачся. Тому вибачте, що, да, якщо не депутат, ой, двічі вибачте, тому що це людина, її бити не можна. При чому тут недоторканність? Ну, у нас проводять риску, ми ж недоторканні та безкарні. От в цьому часто є таке непорозуміння. Там не риску проводять, там через кому рівно, це пишуть. Рівно, та, або рівно. Рівно. Там. Дорівнює. Знову ж таки, ви розумієте, це питання більш глобальне, скажу так. Це питання статусу народного депутата, який вони самі собі встановлюють і розширюють. А може, це питання політичної культури просто і відсутності? Ну, звичайно, ні. Так всі питання політичної культури. Зміст нашого законодавства це відображає, віддзеркалює зміст політичної культури законодавства. Без проблем. От я не знаю, ви дивилися це нашу бесіду будь-які... з паном Лук'яновим в п'ятницю. Він догорився до того, що він звинувачив, що в мене руки в крові, і я винен у всьому, що відбулося в країні. Ну, мабуть, ви довели. Рома, як ти спиш? Я не розумію. Ви його до такого стану довели. Якого? Лук'янова? Ну, так. Да. Я думаю, ви маєте на увазі Владислава Лук'янова. Та-та-та-та. Ну, знаєте, йому зараз, мабуть, не дуже просто, тому що йому постійно доводиться. Зараз той період, коли йому доводиться жити в іншому режимі, ніж раніше. Раніше він був, ну, так умовно кажучи, біля влади, чи у владі. І було все гарно і спокійно. Всі двері відкривалися. А зараз виживає. Зараз людина, правильно сказали, не виживає. Я думаю, що це, ну, складно. Давайте ми йому російською мовою, знаєте, можна виживати сума в результаті. Романе, але знаєте, справа в іншому. Я чому? Хотів вас як юриста запитати, бо у нас з ним дискусія була стосовно законів 16 січня. І він мене переконав, що це абсолютно нормально. Досі, після Майдану, після тої війни, яка є на Сході, після анексії Криму, він переконував, що вони нічого не порушили. Це абсолютно нормальне було голосування. І голосування чи зміст закону? І зміст законів, і сама процедура голосування. Все нормально. Чудово. За його святим переконанням, ну, я сумніваюся на рахунок святості, але це все нормально. Які питання? Як це можна коментувати? Ну, всі ж бачили. Як юрист, саму процедуру і зміст законів. Та тут не треба ніяких юридичних знань стосовно процедури. Це абсолютно, вибачте, якесь хибне, викривлене, ідеотичне було дійство це голосування. Воно, на жаль, у нас не перший раз. Наші подібне було. І недавно ми мали, вибачте, повтор цього прецеденту трошки в іншій формі, з цим увімкненим таблом і так далі. Це те ж саме. Як казав один герой, ви знаєте, да, що ті ж самі яйця, тільки профіль. Абсолютно. Це знову свідчить про те, що ми кожен раз їмо щось, отруємося, але знову їмо те ж саме. Чому це так? Давайте спростимо відповідь політична культура. І відсутність реакції, суспільної реакції. Я трошки хотів би розрядити там нашу бесіду, таку напружену, надзвичайно, знову-таки враженнями від міста Одеса, політична реклама. Я думаю, що вона є не лише в Одесі. Але фоточки з Твіттера, от, наприклад, от я не зміг втриматися, щоб не сфотографувати. Партія пенсіонерів України, я член ППУ. З 2006 року. Причому це не є фотожаба якась там. Ну, я розумію. Це реально, це люди заплатили. А там реальний персонаж? Та, Білус Олександр Сергійович, лікар, травматолог, ортопед вищої категорії. Рома, а ти навіщо підписався? Я член, я не розумію. Я процитував. А, це цитата. Ну, та там написано. Лапок немає, слухай. ППУ. ППУ там от, також взагалі, це немає. Ви знаєте, ви, звісно, не дизайнер, не політтехнолог, але як на мене, як на просто пересічну людину, яка не є дизайнером, політехнологом, це виглядає позитивно. Смішно.
Да хто його знає? Може, якраз члени партії пенсіонерів сприймаються, і ті, хто ти просто не електорат, ти член. Це дуже це не так просто. А стосовно цієї партії, ви знаєте, я знову ж таки не хочу нікому там рекламу робити. Я пам'ятаю, була така партія, реєструвалася. Знаєте, у нас, ну якщо у нас є комп'ютерна партія, інтернет-партія, то і партія пенсіонерів. Можу ще раз нагадати хоча вам. Відверто кажучи, я би не пішов в цю партію тільки тому, що це означає визнати себе де-факто і де-юре пенсіонером. Це щось таке. Ну, картинка там. От, і розумієте, це ж теж, це теж заплачено. Так, ну. Не позитивно в нашій країні? Ну, є така, є така партія. Є. А, все, це ясно. Дякую за дотепну відповідь. Із 2006 року, можливо, навіть раніше. Да, вони брали участь у виборах. З 99-го вони там написано на гербі. Як пенсіонерів? На гербі. Ні, мається інтернет-партія теж, вона давно існує. Я не досліджував генезу цієї партії, але факт. Я вам скажу відверто, не знаю, чому мотивація вибрати такої назви. Добре, це от мова йде про трошки такі... Тут гра слів відбувається, розумієте? Піс. Да. Да. Партії крайнощів, ну що ж ти натякаєш та натякаєш? Я не натякаю, я читаю, там я тире навмисно залишив місце. Ти хочеш, я буду читати піс, тире, да. Так легше, піс, ну, тире, то, да. Це висить на вулиці Воровського, ну в столиці. І я не думаю, що тільки там. Та я не проти, але от про інше. Ми бачимо зараз таку от радикалізовану да, рекламу в цей піс, так даю, так би мовити. Але це свідчить знову ж таки про рівень політичної культури. Якщо це спрацьовує, якщо це собі дозволяють і так далі. І ви також на початку нашої розмови зазначили, що ці вибори, вони є, оскільки є проміжними, да, позачерговими, вони нічого не вирішують, нічого суттєво не змінять. Позачерговими, безумовно. Я маю на увазі, вони є проміжними між колишнім і, дай Боже, якимось майбутнім більш чистим парламентом. От як нам до нього конструктивно потрапити? Якщо ці вибори знову, на вашу думку, нічого не змінять? Як поступово, крок за кроком іти? Що це має бути? Ваша візія? Ой, це дуже непросте питання. Я спробую коротко, добре? Давайте спробуємо. Ну, якщо уявити собі, що ці вибори, як ви сказали, проміжні, тобто наступні вибори будуть також, очевидно, скоріше за все, за такою логікою, позачерговими, то ну, важко уявити собі, що люди, які потраплять по мажоритарній складові в парламент, будуть готові зробити собі харакірі. Тобто уможливити собі ще один похід на тих же самих умовах. Тобто 226 крок членів... Крок один – змінити виборче законодавство. Очевидно. Так от... Важко уявити, що 225, ну, можливо, там, скажімо, значна частина, ну, там, частина з них 30-40 і готова на таке. Значить, далі. Важко уявити, скажімо, що лідери провідних політичних сил, які будуть представлені в парламенті, кардинально змінять свою загальну таку і політичну ментальність. Не вірю. Знаєте, Станіславський був з цього приводу правий, не буде цього. Тобто... А без зміни ментальності. Тобто, я до чого веду? Гладкий спосіб трансформування виборчого законодавства і таке інше, щоб підготовити якусь нову якість політикума, нову якість депутатів і таке інше, він навряд чи можливий. Забалакують, здурять черговий раз. Вибачте, от те, що не прийняли пропорційний закон, закон про пропорційні вибори, це означає... Здурили. Я... мав таку нагоду, я намагаюсь менше говорити, давати інтерв'ю, а тут все ж таки не стримався. І говорив, не буде нічого. Тому що видно, що не хочуть. А як? І сказав більше того, що був такий проміжок часу після Майдану, коли від них можна було всього добитися. Від тих, хто при владі, розумієте? Конструктивно чи знову з баками, з шинами? Ну, конструктивно, але знаєте, є таке поняття, як політичний тиск. Так я вам шина, більше сказала, було. Так, що горить, вона вже це крайній спосіб. Мало було. Вибачте. Але бачите, ці шини так впливають на парламентарів, насправді. Як тільки там збираються біля Верховної Ради з шинами, ну, да. Ні, інстинкт, я не знаю, як у собаки Павлова, знаєте, червоне світло, значить, що треба? Ні, ну так це нормальна рефлексія, нормальна рефлексія людини, знаєте, страх він притаманний усім. Я бачив деякі очі, деякі герої, бачу, що вони просто елементарно бояться. Такий, знаєте, тваринний страх.
Я вам хочу сказати одне. Тобто, чи правильно я розумію другу рису? Про те, що треба заборонити балотуватися старим політичним партіям на наступний рік? Це неможливо. Чи люструвати їх за якимось ознаком? Це неможливо. Чи інформувати і робити виборця більш свідомим щодо того, хто йде? От який шлях? Я не розумію. Як нам можна заборонити старим героям? Шлях дуже простий. Точніше, він дуже складний. Описувати його просто. Шлях дуже такий, я би сказав, єдиний, який можливий, це треба, щоб громадянське суспільство або його паростки, тому що в нас немає реального громадянського суспільства, в особі, скажімо, громадських організацій, активістів об'єдналися. Бачите, оця технологія висмикування частини з них, це розмивання цієї бази. І нехай, скажімо, спробують в парламенті це зробити, нехай чогось навчаться, дай Боже. Але нехай повернуться знову до цієї вихідної позиції, коли треба, щоб вони були провайдерами цієї лінії. Кардинальні зміни закону і тиск, постійний тиск, відвертий, відкритий, прихований тиск на топових політиків, які приймають рішення. Вибачте. А от ілюстрація до вашої знову до ваших слів. Надія на громадянське суспільство. Подивіться. Так іншого не може бути. Пане Володимире, ми не можна чекати. Кажу, ілюстрація до ваших слів є. Просто щоб депутати пам'ятали завжди, як треба голосувати. Бачите, що 7 за, інші утримались. Бачите, це вже авторство належить, щоб не бути голослівним. Жора Ключник, художник, це от по останніх подіях, бачите, просто демонструє, що впливає, власне, на депутатів. Це я не так тому, розумію, що, ми... що це зала Верховної Ради, так? Це голосування незалежно від... Та, це депутати і дозволити. Голосування. Просто ми не кажемо, що це правильний вихід з ситуації, але кожен депутат, який намагається уникнути прозорих, чесних правил і так само впровадження пропорційної системи за відкритими списками, має пам'ятати, що ось так може закінчити його перебування на депутатській посаді і голосування відбуватиметься в подібний спосіб. А може це інше, може, скажімо, це натяк на те, що склад парламенту буде такий, що всі з баку вийшли? Я думаю, пройшли що це... крізь баки, мідні, Рим, Крим. Крим уже не вийде і мідні труби. Та? Слухай, я думаю, що це насправді опозиційний парламент просто. Опозиційний парламент. Да. Альтернативний, знаєш, альтернативний уряд – це альтернативний парламент. Але, вибачте, я хотів би ще два слова сказати. Без таких змін, про які ми говоримо, без зміну, кардинальної зміни закону, ви знаєте, який повинен бути закон, та всі знають. Та наскільки ж я… Без різноманітних засобів, способів тиску, аж до, ну, не на самі радикальні, не треба йти, ну, я юрист. Але я як громадянин хочу сказати, всі максимально можливі засоби тиску, вони потрібні, бо інакше нічого не зміниться. Тиск громадянського суспільства маєте на увазі. Потрібен стійкий, вибачте, такий не родовий, а стійкий переляк політиків, що вони стають один на один з народом. Якщо цього не буде, нічого не вийде. Буде знову по колу піде. Знову здурять. Так а що ж робити, як кажуть, поляці. В народі каже, не лякаймо собаку, бо почне гадить, де попало. Розумієте, так і ви кажете, стійкий переляк. Уявляєте, що буде в країні відбуватися? Романе, я вам хочу сказати одне. Я переконаний в тому, що нинішня генерація політиків незалежна від віку. Мається на увазі, ну, у нас є достатньо молоді топ-політики, правда? Які мені, наприклад, за віком годяться в діти. Але вони через об'єктивні і суб'єктивні причини вже не підходять для нашого розвитку. Вже загадались. Вони, ну я би сказав так, знаєте, коли яблучко положить біля гнилого яблучка, то гниє уряді, два яблучка. В уряді, да, то вона починає спочатку підгнивати. Ну давайте поговоримо про ось і тому, це. І тому є проблеми. Це свіжі фрукти? Свіжі. Так, це свіжі фрукти, ти думаєш? А, ну, я так вони ж бачу, лежать біля вже яблучка. Більш-менш. А от може вони, знаєш, може це якась супер ягідка неотруєна, ви яка інша. Ви можете повернутися, да. Та, якщо там на екрані, ви можете повернутися. От воно просто тут біля вас. Ну нічого. Так у нас, ну так, студія. Йде про журналістів та громадських діячів, ага. Умовно досвідчених або недосвідчених політиків, які зараз йдуть зі старим ешелоном. От, Іна каже про те, що яблучко, каже, свіженькі фрукти. Ну що, Княжицький свіженький фрукт? Ну, ми ж знаємо наше ставлення до пана Княжицького, що відбувалося з каналом Тивай, і його ставлення до журналістів. Тут така суміш, розумієте, Княжицький вже більше суха фрукт. Тут така трошки суміш, розумієте. Я, наприклад, скажу відверто, декого я, чесно кажучи, навіть і не знаю.
з кого ви давайте показуєте. Поговоримо. Так, я не знаю. Давайте. Давайте пройдемося по всьому списку. Ну, от Червакова, я не знаю. Як? Це журналістка, вона не з себе працювала, потім на Юпітері. Редактор газети «Подробності газети», я таке, бачите. Ви теж не читаєте газети? Ні, читаю, але не всі. Подробності неділі. Сергій Лещенко, ви знаєте, Ольга Чирокова, це журналістка. Ага. Тетяна Чорновол теж була журналістка. Ірина Фріс, я не знаю. Це прес-секретар Порошенка. Зараз вона з ним задає адміністрації. Це його прес-секретар Ірина Фріс. Коли він був в бізнесі народним депутатом. Все життя з ним. Ну я цього не знаю. Керівник інформаційного управління адміністрації президента. Чому вона журналіст? Вона прес-секретар президента, не журналіст. Ні. Тоді вона до того, як він став президентом, вона була його прес-секретарем. Вона має освіту журналістку, я зрозумів. Вікторія Сюмар. Це побачимо з автобіографії. Княжицького вже згадали. Олена Білозерська, Наєма знаємо. Пам'ятаємо. Наталя Соколенко, також журналіст. Це теж журналістка, яка працювала на СТБ, між іншим, з Черваковою. В один час це було. Ну, і бачите, це політичні сили, які під своє... Це журналісти? А нижче знову таки, тут громадські це активісти, журналісти. Переважно. Це активісти. Це і найхибше знає, це з їхнього, гнізда. Ну, в наше гніздо воно таке. Візуально декого знає, от цього пана Черненка, я пам'ятаю. Це КВУ. От що тепер Комітет виборців України без нього робитиме? Ну, давай запросимо їх наступного разу, поговоримо. О. Тримав руку на пульсі виборчого процесу. Помираючи в армії. З опори ніхто не йде, тепер опора. Пульс. Дихає клієнт, дихає чи не дихає. Ні, ну якщо серйозно, розумієте, контроль, очевидно, повинен бути громадський за виборами. Але, наприклад, якщо говорити про цей комітет виборів, виборців, попередній очільник, нинішній, чи вже також попередній, знаєте, така проблема. Я думаю, вони, хлопці, захопилися політологією і політичним експертуванням. Це не мета. От я помітив, телепрограма, або він, або його попередник. Даруйте, прізвище забув. Попов, да. Який зараз йде, до речі, з Ляшком в його списку. Або тут Попов, ще розумієте. Не всі дані. Це були попередні, якщо, дані. Наприклад, вони займаються, ну, будемо говорити, експертуванням, поточним експертуванням виборів, це одна мета. А коли вони займаються тим, чим вони займалися, це не зовсім правильно. Знаєте, у нас взагалі оце образливе слово політтехнолог, це означає людина, яка брала професію свідомо маніпулювати свідомістю людей. Що таке політтехнологія? Це маніпулювання свідомістю. Я думаю, що цій людині треба заборонити вживати слово «народний суверенітет», що народ є джерелом влади. Тому що якщо ти вже, вибачте, набуваєш таких от ознак маніпулятивності, ти маніпулятор, то міняй лексикон. Починає говорити на тій мові, на якій говорять в кулуарах, а не публічно. А то ж виходить так, публічно вони говорять красиві правильні слова, цитують Конституцію, а виконуючи свої функції чи там якісь завдання, вони займаються, використовують зовсім іншу мову. От виникає недовіра таких людей. Можна тут вашу пораду, як українського юриста, як громадянина, як колишнього голови ЦВК? Як колишнього судді Конституційного суду. Безумовно. Можу й таку пораду дати. І не лише конституційно. І от саме в цьому розрізі, коли працюють величезні штаби політтехнологів, маркетологів, рекламістів, іміджмейкерів, будь-хто знає, хто в тих штабах, на що об'єктивно має орієнтуватися виборець, щоб зробити правильний, безпечний вибір 26 жовтня. Ваша порада. А не їсти гниле яблучко. Такої поради не можна дати. Ну що ти знову на людську переходиш? Ви знаєте, кожна людина через особливість. Можна говорити про якісь групи. На що групи. Ви будете спиратися, коли підете на вибори? Ну, я на свої знання про цих людей. І на сподівання. Ви сказали, я ключове слово в тому, що ви сказали, мабуть, для мене особисто, щиро кажу, те, що я громадянин. І я хочу, скажімо, що жити хочу в цій країні, яка буде краще, ніж зараз. Це нормальна реакція, нормальне бажання. Я буду виходити з того, що я знаю про кожного і що я бачу. Я знаю більше, ніж багато людей, які будуть в такому стані. Я тільки знаєте ви немало. Да. А чому б не зробити це публічним, щоб хтось ще дізнався? Ну, зараз, мені здається, я зараз відверто кажу те, що я думаю, маю таку звичку, мабуть. Принаймні, так я зараз роблю, повірте мені. Ті, хто нас чують, можуть, вони і почують.
Я переконаний, що вас почув широкий загал. А що ще? Почує кожного. Але відверто, ні, ну для чого це? Ну, остановитесь. Ні, ну, до речі, хороші слова. Ви знаєте, у нас іноді буває так, у нас хороші слова, промовлені якоюсь серйозною персоною, стають... А, покращення, як сплюндрували слово, ну, чесне да, слово. Так, да, бо ті ж самі яйця, тільки в профіль, таке чудове порівняння. Знаєте, ну, взяли... Там, мені здається, не знаю, з якого боку заходити, тому що... От... Це такий то блок «Голос твого регіону» або там «Жити по-новому». Все це ну, девальвується насправді. Яка нова буде фантазія? А я з приводу, вибачте, з приводу того, що порадити, думати треба, думати. Не вестися на... Знаєте, краще, я вам скажу відверто, можливо, це погано, це майже заклик прозвучить. Краще голосувати ні за кого, аніж голосувати аби як. От на цьому і ставимо крапку в сьогоднішній програмі «Нова Рада». Це другий випуск. Ми працюємо в цьому форматі, який максимально відкритий для глядачів. Це зараз з 15 до 16 в ефірі громадського. Це прямий ефір, потім пізніше вона буде виходити у повторі. Тобто, щоб ви зазначали, що в прямому ефірі ми з 15 до 16 години щодня по буднях. Можете телефонувати скайпом громадське підкреслення ТВ для того, щоб долучатися до наступних вже наших розмов. Сьогодні у нас був надзвичайно цікавий гість, український юрист Володимир Шаповал. Я підкреслю, чому український, тому що дотип про сухо фрукти я занотую собі обов'язково. А я фінальну фразу занотувала, тому що це має бути гаслом для багатьох. І, Романе... Можеш повторити. Краще голосувати ні за кого, ніж аби як. І тут таке ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту. І Аніомарікони далі включається, тому що є над чим, власне, задуматися. Якщо ви готові поділитися там картинками, що ви бачите, яка є передвиборча агітація. Про пакети не забувай, гречка, згущоночка, ну, так, я скажу про картинки, ну, от я фотографую, та, ну, воно мене смішить в багатьох випадках, оця от політична агітація. Якщо вас теж щось смішить або викликає підозру, надсилайте нам на... будь-який спосіб, мені на Фейсбук, не знаю, в Твіттер кидайте картинки. І протипакети для Інни Борзил, оскільки вона з Голодного краю. То якщо вас агітуватимуть чесно... гречкою, тушонкою, манкою, цукром... Тільки не прострочено тушонку. Да, ні, а ми ж насправді надсилайте будемо тут розглядати прямо в студії. 01010 Київ, вулиця Суворова, 4/6, ну і назва. І 13-й поверх, громадське телебачення... «Нова Рада» – програма. Ми будемо розбиратися, хто ж чим намагається підкупити виборців. Сьогодні це був другий випуск. Попереду ще дуже багато. Ми працюватимемо до виборів, день виборів, після виборів. Тому що треба стежити за якістю не лише продуктів холодильника, а за якістю політиків Верховної Ради. Особливо після виборів. Я з вами згоден. Особливо після виборів. Ви не вперше і не востаннє у нас в студії. З вами надзвичайно цікаво. Кайф, годинний кайф ми отримали від спілкування. Побачимо. Вас тільки трошки спекотно. Ту, а що от там мені, в Раді? Боже, а дивіться, там побачимось завтра. Там вже вентиляцію поставили, так що у нас незабаром буде вже не так спекотно, як було тут все літо. Тож до завтра, скоро до 15-ї години. Скоро буде холодна зима. Так, до побачення. The Big Show.